Удомашнена наркоторгівля. Черкаські полісмени затримали чоловіка, який підторговував наркотичними речовинами. Про це інформує прес-служба Нацполіції області. Канал поставлення налагодив місцевий житель у власному помешканні. Правоохоронці затримали того на гарячому під час продажу партії наркотичного засобу. Під час обшуку в його квартирі полісмени виявили та вилучили понад кілограм канабісу. Також конфіскували кошти, отримані від незаконної торгівлі. Нині речові докази направили на експертизи. Тим часом правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів». Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі терміном до 10 років із конфіскацією майна. Нині чоловіку оголосили про підозру. Нарвав канабіс, коноплю. Висушив його, привіз до себе додому, де проживав в Черкасах. Ці наркотичні засоби були для чого? В основному для свого вживання і іноді, щоб трошки продати. Продавали кому? Своїм знайомим.